Ця станція вимірювання якості повітря встановлена в мікрорайоні Гречани на території спортивно-культурного центру «Плоскирів». Працівниця центру Ольга Шевцова говорить, станція в її мікрорайоні допомагає краще контролювати стан здоров'я дитини. Як мама дитини, так, яка схильна до алергічних реакцій, саме такої на дихальну систему, я стежу за показниками цього приладу, тому що я розумію, що якщо після прогулянки, коли рівень забруднення повітря був високий, його стан може погіршитися, так, і ми краще, ну, вийдемо трошки пізніше на вулицю, коли оцей рівень трохи спаде. Встановленням станції у Хмельницькому займається місцевий енергетичний кластер. Його голова Степан Кушнір розповідає, в місті діє 8 станцій вимірювання якості повітря. Де вони знаходяться, ви бачите зараз на екрані. Для того, щоб перевірити якість повітря в своєму мікрорайоні, потрібно зайти на сайт «Екосіті» або завантажити на смартфон мобільний додаток, натиснути на логотип станції в мікрорайоні та перевірити поточні показники. Загальну картину показує індекс якості повітря. Відповідно до кількості балів, як показує індекс, йде розподіл на категорії та наслідки для здоров'я громадян, розповідає Степан Кушнір. Хмельницький – це переважно з іншими містами, особливо промисловими. Це є таке екологічно чисте місто. У нас немає там видобувних компаній. В нас із того, що ми фіксуємо, найбільшим джерелом забруднення є транспорт. Ми бачимо, що як залізнична дорога, так і автомобілі, вони найбільше формують таку шкалу, яку ми бачимо із приладів. Додає, за час моніторингу протягом кількох місяців станції вимірювання якості повітря не показували помаранчевого кольору, тобто вище 200 балів. Засоби працюють в режимі онлайну, і ми бачимо всю хронологію повністю. Ви можете побачити, просто клікнувши на якусь там жовту риску, або якщо з'явиться червона, то ви побачите конкретно, в якій це локації, в який саме проміжок часу це було, і з якою концентрацією конкретних елементів це порушення зафіксовано. Заступниця начальника відділу управління з питань екології Хмельницької міськради Наталя Сибіга говорить про загальну картину повітря в місті. Проаналізувавши ці дані з початку грудня по теперішній час, ми можемо сказати, що за даним індексом повітря в місті Хмельницькому, за показами цих станцій, характеризується як хороше і задовільне. Додає, які заходи планує вжити міська рада для поліпшення якості повітря після моніторингу роботи станцій. Оновлення рухомого складу муніципального парку, так і оновлення систем, модернізація систем опалення та пилогазоочисного обладнання. Це і озеленення міста, є необхідність розробки окремої програми з охорони атмосферного повітря в межах міста. Тому буде вивчатись це питання і дійсно, можливо, будуть встановлені нові станції. Наталя Сибіга додає, поки міська рада наразі вивчає питання встановлення станцій вимірювання якості повітря в населених пунктах, що увійшли до Хмельницької територіальної громади в листопаді 2020 року. Діана Колесник, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.